Сегодня я купил спрей оромикозный Рощин. Флурбипрофен. Знеболювальний, протизапальний, діє 6 годин. Strepsils Intensive. 15 мл. Виробник Велика Британія. Так, для короткострокового тривалого симптоматичного полегшення гострого болю в горлі. Велика Британія, да? Так, відкриваємо, смотримо. Стоїть 125 гривень, это около 3 доларів. Такой спрей с запобіжником. Инструкция большая, долго читать. Понятно, болит в горле, побрызгал, не будет болеть на 2 часа.